прибір, прикордонний набір, один день із життя дільничного та 30 років братерства з Модесто. Те, чим жила Хмельниччина останні 7 днів, і це підсумки тижня на телеканалі ТВ8+. Перебір, прикордонний набір. Вперше від початку війни з Росією попит на навчання у прикордонній академії перевищив пропозицію. Втім, і держава збільшила своє замовлення у цьому навчальному закладі, тобто кількість бюджетних місць. Цього року на одне місце, а таких за квотою було 350, претендувало більше як 1000 абітурієнтів. Вступна кампанія в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького закінчилася цього тижня. Якщо студентам інших вишів до початку навчального року ще майже місяць, курсант прикордонники вже приступили до освітнього процесу і навіть побували на полігоні. А з ними і наші журналісти. 2 місяці вступної кампанії позаду, а попереду 4 роки служби у військах. Цього року у Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького було збільшено державне замовлення на вступ у військовий виш. Таких вступників у 2017 році набрали 3,5 сотні. На одне місце претендувало 4 абітурієнти. Насамперед для чоловіка це найкращий шанс реалізувати себе. Я вважаю, що кожен чоловік повинен пройти це. Щоб доказати самому собі, що він може, не боїться цього. Я вже рік служу, тому це очевидно було бажання продовжити кар'єру, стати офіцером. При вступі хвилювання були не тільки у абітурієнтів. Батьків емоції також переповнювали. Хвилювалися як за самий вступ, так і за те, що діти стануть військовими у такий неспокійний час. Так, він ще з дитинства мріяв стати і служити, так і пішов. Подобалася ця професія і захотів служити на вірність України. Син сам зробив вибір десь в 11 класі. На початку так він собі десь цікавився. Хлопці в нього такі друзі, які в військових училищах вчилися. І він і в прикордонному університеті вчився, його товариш. І так він вже почав себе готуватися, більш вже почав так спортом займатися. Він раніше так займався спортом, легкою атлетикою, тяжкою, важкою атлетикою займався. І зробив цей вибір, якби сам, ми йому тільки підтримали в цьому. Після зарахування курсантів поставили на повне державне забезпечення. Тут вони отримують все необхідне, починаючи від одягу до якісної освіти. Курсанти забезпечують, це перше, мішок речовий. Полотенце вафельне, труси, футболка камуфльована з коротким рукавом, шкарпетки, ремінь поясний, костюм літній камуфльований, черевики з високими берцями та кепка камуфльована. Це все, що входить в норму забезпечення. Як і вся робота, так і навчання, тим більше військове починається із проходження курсу техніки безпеки та так званого курсу молодого бійця. Вже з першого дня свого зарахування у лави прикордонників першокурсники почали службу на польовому навчальному центрі академії. Тут близько місяця вони будуть дізнаватися, що таке військова служба. На даній навчальній точці проводяться заняття щодо дотримання заходів безпеки при користуванні транспортними засобами та при перевезенні персоналу на бронетехніці, в тому числі бронеавтомобілях. Дане заняття спрямоване в першу чергу на ознайомлення особового складу з небезпеками, які виникають при транспортуванні особового складу даними видами техніки, а також на дотриманні основних заходів щодо запобігання травмування та ушкодження особового складу. Незважаючи на 3-річну війну, бажаючих стати офіцером прикордонників не тільки не поменшало, а й збільшилося. Першокурсники кажуть, головне старатися і можна досягти будь-якої цілі. Іван своєї досяг, тепер він прикордонник. Плоди старання, кожного дня вставав, тренувався і все буде добре. Аби унеможливити будь-які ризики при поводженні тим чи іншим предметом чи речовиною, курсанти мають якомога більше знати про них. Розповідаю, як вони діють на організм військовослужбовця, що під час потрапляння всередину організму або під час потрапляння на шкіру, які побочні ефекти військовослужбовець може отримати, також які заходи, міри безпеки необхідно надати військовослужбовцю. Окрім хлопців, до академії було зараховано кілька десятків дівчат. Віталіна пішла кроками своїх батьків. Вони військові. Дівчина не шкодує, що змінила підбори на спецвзуття. Батьки в мене військові, це раз. По-друге, 3 роки назад, як відомо, сталася така подія, я побачила по телевізорі програму
репортаж. Було багато втрат, і тоді я вирішила, що стану військовослужбовцем. Берці і каблуки одне й те саме. У кожного відділення є свій старшина-прикордонник. Ігор зараз навчається на 4-му курсі академії. Відслужив і строкову службу, і навіть є учасником антитерористичної операції. Курсант каже, першокурсники дуже здібні та вже демонструють свої знання та вміння. Дуже якісний контингент прийшов до нас в академію, тому що якби, всі є патріоти, всі займалися спортом, дуже хороші показники з навчання. Навчають тут і як правильно поводиться із зброєю, адже курсанти бачать та користуються нею чи не кожного дня. В нинішніх умовах під час проведення антитерористичної операції вогневій підготовці приділяється дуже велика увага, і в нинішніх умовах курсанти перших, других, третіх, четвертих курсів досить таки часто здійснюють виїзди, злагодження і використовують зброю практично. Такого роду заняття в курсантів триватимуть близько місяця. Далі будуть навчання у стінах прикордонної академії. Максим Посполіта, Антон Чапалда, підсумки тижня, телеканал ТІ8+. У шкурі дільничного. В результаті поліцейської реформи кількість дільничних офіцерів в обласному центрі скоротили більш як удвічі. Замість 62 залишилося 29. На 70% оновлений склад служби щоденно намагаються довести хмельничанам. Менше не означає гірше. На жаль, городяни не завжди це розуміють. Цілий день на ногах дільничний має відреагувати на усі заяви, що надійшли від жителів його дільниці. Денис Гаєвський, 28-річний полісмен, показав телекамерам, як проходить його день. Про його службу, досягнення та проблеми в сюжеті Оксани Чуркіної. Робочий день дільничного офіцера розпочинається о 9-й ранку. Жодних тобі розкачок, ранішньої кави чи чаю. Як кажуть в народі, ноги у руки і одразу на службу. Доброго дня. Дільничний ваш, знайомий з вами. Знаєте? Що там у вас? Ми помаленьку прибираємо. Коти живі? Знайшлись? Ну так, да. А вони що? Ви ну, то ж не могли знайти котів. Ні. Знайшов тихо. Помаленьку. А це де взялося? Ого. Вчора ж не було. То це ж метал, я ж прибираю звідти. Денис Гаєвський у цьому будинку – гість постійний. Сам лише нещодавно одягнув погони, а для його жителів став уже ніби своїм. Дільничний посильно намагається вирішити проблему, із якою звернулись люди. Розповідають, роками не можуть дати ради із сусідом, котрий мешкає на 9-му поверсі. Чоловік завалив власне помешкання сміттям. От у мусорці що є? Склянки, банки, бутилки, пластмасові бутилки, тряпки, з-під горівки, тряпки, бумага – це все в нього йде в квартиру і все тако присується. Через засилля непотребу в будинку сморід, таргани та щурі. Просили допомоги у влади, утім навіть відповіді не отримали. Зимою ми питали, з сусідами склали письма, все, в горісполком, в управління ЖЕКа, в пожарну, в санстанцію, в ЖЕК. Кругом ми письма послали. Відповідь. А от дільничний не відписувався, кажуть люди. Лишень звернулися, прийшов і справа хай на йоту, та з місця зрушила. Нещодавно спільно з жеківцями вдалося вмовити чоловіка та вивезти кілька автівок непотребу. Це далеко не все, утім початок. Дільничний переконаний, у таких зовсім нештатних ситуаціях головне не здаватися. Ми до вас будемо періодично навідуватися, дивитися, як ви будете. Довго? Ні, в яке время? Може, ні, ну тут сьогодні. Я вам не можу сказати, прямо які години ми будемо до вас заходити, але будемо заходити. Я просто буду вивозити, мене не буде. Ну, все одно, тенденція буде все одно мене видно. У мене є номер мобілки, хочеш, запиши. Давайте запишу. Денис Гаєвський переконаний, аби досягти результату в роботі дільничного, слід запастися терпінням та розумінням, бо люди бувають різні. У кожного свій характер, своє бачення ситуації. Є різні покоління, одні жили ще при Радянському Союзі, в них бачення зовсім інше. Інші молоді, в них в голові взагалі вітер, вони нічого не бояться, безстрашно. Індивідуальний підхід до кожного і намагатися допомогти кожному. Це основне завдання. Денис Гаєвський каже, застосовувати наданий законом вплив на громадян – це остання справа. З того, що ми візьмемо якогось чоловіка, притягнемо до відповідальності, дамо йому 51 гривню штрафу, ну і державний бюджет не збагатиться, і людина ну, думає, а 51 гривня, то я буду собі порушувати. А так, от раз до нього прийти, другий раз, третій.
взагалі ходити дільничному доводиться багато, бо постійного транспорту немає. Автівки, котрі є на службі, а їх дві, використовують у крайніх випадках, коли потрібно того чи іншого громадянина доставити до суду чи в ІТТ. Відтак кілометражу, котрий намотує офіцер за день, можуть позаздрити навіть марафонці. Я ніколи не заміряв, але це довго. Це можна багато ходити. Не завжди є люди вдома, це то проблема. В основному на роботах. З робіт люди приходять після 8 години. От. Рідко можна разів 5 ходити на одну адресу, щоб когось застати. Зважаючи на специфіку роботи, дільничний знає кожен закуток на території, яку обслуговує. В такі місця, як ось це, каже, не заходить ніхто. А даремно, ця дорога під мостом – улюблене місце нарко- та алкозалежних. Сам її торує часто, вранці та ввечері. Дивиться, чи ніхто не порушує. Якщо все гладко, прямує на залізничний вокзал. Одне із найпроблемніших місць на дільниці. В світлу пору доби тут тихо, спокійно, а вночі починають творитися дива. Зважаючи на це, скарг і звернень від громадян тут не бракує. Остання стосувалася напливу ромів. Із ними, каже поліцейський, слід завжди бути обережними. Хотів би попередити людей, що ні в якому разі з особами ромської національності говорити не потрібно. Уникати їх, діалогу з ними, просто проходити повз, і вони будуть відставати швидко. Якщо тільки от ви почнете з ними розмову, вони, в них є от в багажі різні прийомчики, вони їх будуть застосовувати, і ви навіть не будете знати, яким чином ви будете віддавати їм грошові кошти, прикраси. Випадків шахрайства на залізничному вокзалі не бракує, каже дільничний. Чимало тут і представниць стихійної торгівлі. Ми зараз йдемо, просто жінка пішла з пиріжками до села, я зараз почекаю, ми йдемо додому. Так, ми знаємо, так. Ми знаємо, ми вже йдемо додому просто цього. Вона пішла з пиріжками до поїзда і зараз прийде. Я складу, все, добре. Все, ми поняли, добре, спасибо вам. Денис Гаєвський додає, з торговками щоденно проводить бесіди. На жаль, поки вони не діють. Каже, сподівається, що все ж таки з часом люди зрозуміють його позицію. Все має бути за законом. Не квапиться, бо не приховує. І сам раніше не розумів суті роботи копа. Торгував на речовому ринку і часто густо нарікав на правоохоронців і систему. І за дію, і за бездіяльність. Я завжди не розумів, чого поліція, коли виїжджає, вона не може зробити то, наприклад, по пунктах. Коли вже попадаєш сюди, ти розумієш, що в поліції є чіткі рамки, за які вона виступати просто не може. Усе, що в силі і в компетенції, поліцейський обов'язково зробить, каже дільничний. Просить у хмельничан не бути байдужими і за потреби допомагати в його роботі. А вона і справді непроста. До функції дільничного не входить хіба що схід та захід сонця. Розгляд заяв та звернень, дотримання правил дозвільної системи, адміністративний нагляд за колишніми ув'язненими, допомога слідству – далеко не весь перелік того, чим саме займаються дільничні. Втім, основною задачею реформованої служби дільничних офіцерів є все ж таки превенція. Перш за все, це правове виховання громадян з метою підняття їхньої правової бізнесу, з метою, щоб кожна людина могла знати, як запобігати правопорушенню самостійно, без участі поліцейського, як діяти в тих чи інших випадках, коли вже скоєно правопорушення. Тобто алгоритм дій, щоб людина могла знати. Партнерство та довіра – це те, чого дільничні мають домогтися на своїй території. Люди повинні зрозуміти – поліцейський – не ворог, а друг. А служба його – не медом помазана. Наразі на кожного із 20 дільничних обласного центру припадає в середньому по 12 тисяч людей. Минулоріч штат дільничної служби зменшили вдвічі. Якщо брати 2016 рік, територію міста Хмельницького до листопада місяця обслуговувало 62 дільничних офіцера поліції. На сьогодні, в зв'язку з реформуванням органів національної поліції, територію міста Хмельницького обслуговує 29 чоловік. 70% дільничних офіцерів – люди нові. Оцінювати їх роботу керівництво міськвідділу поки не береться. Кажуть, якість роботи має оцінювати громада. Хоча не приховує, на новий набір покладає неабиякі надії. Вони є молоді, мотивовані, незаангажовані і абсолютно
відкриті, як чистий листочок. Вони відкриті для роботи, відкриті для навчання. Вони хочуть змін і за ними майбутнє. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. Телеканал Ті8+. Орігамі, кімоно і карате. Минулі вихідні у Хмельницькому прийшли під знаком Японії. Святкові заходи організували вперше і, мабуть, востаннє, оскільки 2017 рік за наказом президента був проголошений роком Японії в Україні. Здебільшого містянам представили різноманітні виставки. Вони розкривали зовсім незнану, екзотичну, але не менш цікаву культуру Далекого Сходу. Через книжкову виставку дізнавалися про побут країни, через фото – про старовинне місто Кіото. Більш знайомі для хмельничан були бойові мистецтва та машини японського виробництва. Завітав до Хмельницького на святкування і перший секретар посольства Японії в Україні разом із родиною. Оксана Медведєва – далі. Минулими вихідними центральну вулицю міста перетворили на маленький куточок незнаної Японії. Присутні мали можливість познайомитись із культурою далекої країни через фотовиставку. На світлинах зображено історію і сучасне життя одного з старовинних міст Японії – Кіото. З такої нагоди до міста завітав перший секретар посольства Японії в Україні. Як розповідає пан Дайсуке, організацією свята задоволений. Рівень організації дуже високий. І з приємністю побачив, як люди в Хмельницькому зацікавлені нашою культурою. На майданчику біля кінотеатру Шевченко проходила книжкова виставка «Подорож». На полицях зібрали літературу, яка ознайомила хмельничан і гостей міста з культурою і елементами побуту. Також представники центральної бібліотеки підготували цікаву вікторину. У нас представлена вікторина, у якій знаходяться запитаннячка. Кожен охочий може взяти запитання і дати на нього відповідь. Якщо він не знає запитання, то тоді ми разом знаходимо запитання, відповідь на і таким чином він дізнається щось нове і цікаве про цю країну. Присутні мали можливість пограти в гру «Склади хоку». Її ще називають хайку – жанр японської ліричної поезії. Він відрізняється від звичайних українських віршів своєю простотою і відсутністю рими. Тим, кому вдалося створити цікавий вірш, дарували символічні подарунки. Я захоплююсь японською поезією, сам поет прочитав багато чого. І от я склав тільки що з слів, які мені були надані, сказали скласти трьохрядковий вірш, а я склав дев'ятки рядковий, тобто три вірша, і мені дали таку штуку. Показали хмельничанам і традиційний одяг Японії – кімоно. Найчастіше його носять жінки. Проте чоловіче кімоно не сильно відрізняється від жіночого, хіба що кроєм. Жіноче кімоно складається з 12 частин, а чоловіче – з 5. Вартість такої сукні складає від 10 до 20 тисяч доларів. Виготовляють кімоно без гудзиків, з чистого шовку, який можуть оздобити вишивкою. Ще одним особливим елементом, який доповнює одяг – пасок обі. Так само використовується замість гудзиків, різних засібок, кнопочок, те, що є в нашому одязі. Там використовуються різні шнурки, різні якісь такі жгутики для того, щоб все зробити. А ще найголовніше, що використовується в японському кімоно, це, звичайно, пояс, який називається обі. Обі бувають різними, бувають дуже широкими, ширина десь до 30 і більше сантиметрів. Також у виставковій залі були представлені традиційні маски японського театру «Но». Вони абсолютно ідентичні за розмірами. Їх виготовляють з пап'є-маше, шкіри, дерева та кераміки. У виставі приймають участь актори, співаки та музиканти. Актор за виставу може використовувати дві маски. Є, так би мовити, спеціальні типи масок, які використовує актор під час вистави. За всю виставу він може змінити дві маски. І саме, власне, глядач повинен зрозуміти, яка личина справжня і який герой перед нами, чи в одній масці, чи в іншій. Наймолодші мали можливість виготовляти паперові іграшки власними руками. Орігамі – мистецтво складання паперу, які володіє чи не кожен мешканець Японії. Така забавка не складна, її може опанувати кожен бажаючий. До будь-якої фігурки створені схеми, достатньо їх просто повторювати. Приходив до нас маленький японець, ось він робив ось таких журавликів, робив жабок. Мама йому допомагала робити лілії ось такі. Також моя помічниця робить з дітками ось такі голуби. Поки що зараз процес проходить. Так
Також майстриня разом із дітьми спробувала виготовити спінер. Така іграшка набула великої популярності у 2017 році. Це ось такі спінери. Це є дуже популярна гра 2017 року. Знаю, що вона взагалі не з паперу, а з іншого матеріалу зроблена. І якщо її купляти, це дуже за великі кошти. Тому я хотіла ось сьогодні представити ось такі спінери, саме, які можна зробити за допомогою паперу своїми руками буквально за декілька хвилин. Організацією займалася Хмельницька міська рада за підтримки посольства Польщі. У два дні намагалися вмістити якомога більше розважальних заходів. Сподіваються, що Дні Японії назавжди залишаться у пам'яті містян. Ми намагалися відібрати, скажімо, різні приклади, які стосуються до різних сфер японського життя, для того, щоб хмельничани відчули цей, скажімо, японський дух і залишили часточку Японії в себе після сьогоднішніх днів. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Підсумки тижня. Телеканал ТВ7+. Скейтбордисти, фотографи, музиканти. А вже посеред цього тижня Хмельницький перетворився на справжнє арт-місто. Саме під такою назвою в обласному центрі пройшов фестиваль вуличних видів мистецтва. Присвятили його до 30-ї річниці підписання партнерської угоди між нашим містом та американським Модесто. Тоді, у далекому нині, 1987-му, в центральному Хмельницькому парку, який тоді носив назву 50-річчя жовтня, американці з українцями до підписання угоди ще й висадили дуб – символ дружніх побратимських відносин. Цього тижня до Хмельницького на святкування побратимства завітала модестівська делегація. Деталі відвідин – далі в сюжеті. Болгарська Сілістра, грузинський Руставі, китайський Шицяджуань. 13 міст по всьому світу нині побратимські для Хмельницького. Та першим містом-другом для нашого обласного центру стало Модесто із американської Каліфорнії. 2 серпня 1987 року між двома країнами, розділеними холодною війною, була підписана угода. Я погодився віддати відповідь на лист, який прийшов з Модесто. Ми хочемо подружитись з Хмельницьким. А взагалі політика була така – 2400 американських міст і 2400 міст Радянського Союзу. От давайте ми подивимось, як ви живете, як ми живемо, обміняємося досвідом. І це було цікаво і корисно для всіх. Президент правління міжнародної організації міст-побратимів міста Модесто Едріан Харрел каже, потрібно більше уваги приділяти співпраці та підтримці один одного. Адже навіть мала група людей може зробити неоціненний вклад в розвиток цілої країни. Це наше найстаріше місто-побратим. Ми дуже раді називати вас нашими друзями. Президент Ейзенхауер говорив, якщо люди мають друзів у інших країнах і коли їх можна зрозуміти культурно, то війни між ними бути не може. Знак дружби між двома містами рівно 30 років тому дві делегації висадили дуб в тодішньому парку 50-річчя жовтня. Нині він носить ім'я Михайла Чекмана. І ми посадили цей дуб і вибирали його довго, щоб було два напрямки. Він такий маленький був, один напрямок і другий. Що одна історія і друга історія. Міській раді переконують, побратимські угоди мають бути не просто формальністю, а приводом до конкретних дій та напрацювань. Економічна складова, вона має більш серйозніші зв'язки і більш довготриваліші через те, що тут зацікавленість обох сторін, скажімо так, в виробництві або в творінні якогось продукту, або в виробництві чогось іншого. Тому ми будемо намагатися, скажімо так, через делегацію, яка прибула сюди в Хмельницький, так само якимись листами, намагатися які зав'язати економічні зв'язки. А вже після офіційних урочистостей взялися до святкування. Хмельничани і для гостей, і для жителів міста підготували цілісіньке арт-місто з фотографіями, малюнками, брейкденсом та рок-гуртами. Дихати важче та путається думкою в голові моїй пові. Я почуваюся краще, стає усе ясним навкруг, ти лиш повір. Так Максим, хмельницький рокер із гурту «Поза часом», готується до виступу на сцені арт-міста. Щоправда, люду на центральному майдані Хмельницького, м'яко кажучи, не надто багато. Виною спека, середа і невеликий інтерес хмельничан до культурного життя міста. Реклама занадто слабенька, так як у нас одну соцмережу вимкнули, а на Фейсбук не всі перейшли, в Інстаграмі взагалі принципово не хочуть сидіти. Тому важко просто розповсюдити інформацію про те, що буде. Я взагалі знав того, що мене просто покликали виступати, і то я до сьогодні вірю, що це якийсь день вуличної музики.
а не ювілей, 30-річний, і там стосунків Хмельницького і Модеста, міста побратима. Тож розважаються музиканти, як можуть, поєднують гітарну гру з їздою на скейтборді. А тут займаються справжні скейтбордисти. Вони – частина вуличної культурної системи міста. Дошку на 4 колесах обирають безстрашні. Щоправда, представники цього виду спорту його надтравматичним не вважають. Найчастіше – це здирання шкіри, удари. В такому вивихи – це просто там потягнути м'яз. Але дуже страшних – рідко. Втім, відсутність місць для цивілізованого пересування скейтбордом зменшенню травматизму не сприяє. Та нині у місті почали активно підтримувати вуличне мистецтво скейтбордистів у тому числі. Йде відновлення, реконструкція скейт-парку за палацом творчості і нацтва. Як його дороблять, сподіваємося, що вже буде хоча б одне справжнє місце. Так само виграний був грант на міні-рампу. Це буде друге місце. Також було обговорення про зміну майдану, то я побачив, що влада не проти скейтбордистів взагалі в місті. І фотографом зелена дорога. Павло, до прикладу, представник цієї професії. Та сам, жартуючи, називає себе ніщебродом. Зупиняє меті життя на звичайнісіньку мильничку. У мене слабкий фотоапарат, не дуже крутий, наворочений, без всяких крутих об'єктивів. Вечором дуже складно фотографувати, беру штатив, наприклад. Потім постобороботка в фотошопі багато ж займає часу. Так, а більше стараюся зразу, щоб було гарно і без фотошопу, але не завжди виходить і за якістю. Я зараз більше перейшов на чорно-білу фотографію і всякий мінімалізм. Більш інтегрований погляд на Хмельницький показує всякі панельні дома, оце все Савдепія і так далі, якісь більш мрачні міста, у мене більш мрачні стилі. Бо й місто не надто яскраве, хоча завдяки представникам громадської організації територія стає барвистішим. Так, до святкування 30-річчя від підписання братерської угоди з Модесто, Хмельницький, крім фестивалю, отримав мурал – дівчинку на гойдалці. А ще в центрі встановили перший парклет. Літературник, який проходив нас, тут були різні лекції від книгарні «Є» і інших людей, також був вільний мікрофон, люди могли розказати свої вірші про вселюдно. І також долучалося багато людей, які просто підтримують таку ідею і хочуть допомогти розвивати місто в якихось різних через різні проекти, фестивалі і так далі. Організатори забезпечили розвагу кожному, хто б завітав на арт-місто. От тільки хмельничани виявилися не надто активними. Відсутність глядачів на Майдані попсувала емоції від свята. Фестиваль взагалі прийнято проводити в робочі дні, і цього разу так вийшло, але як бачимо, практика більше підходить все-таки для вихідних, для в нас, в крайній мірі. Епохи змінюються і мистецтво завжди міняється. І щоб показувати, що це мистецтво нічим не гірше, потрібно проводити такі заходи, щоб просто його висвітлювати і показувати молодих талановитих людей. Наталка Бахамент, Максим Посполіта, Роман Судаков та Сергій Рибчинський. Підсумки тижня, телеканал ТВ8+. На цьому ж підсумки тижня прощаються з вами і до зустрічі рівно за тиждень на нашому телеканалі.